Вітаю, це телеканал «Дніпро ТВ». Мене звуть Світлана Астахова і на прямому зв'язку з нашою студією політехнолог Тарас Завгородній. Вітаємо вас, пане Тарасе. Так, доброго дня. Доброго дня, дякуємо, що ви до нас доєдналися. Ми підготували для вас низку питань. Почнемо. Минулого тижня було скасовано засідання у форматі «Рамштайн» на рівні глав держав. І водночас президент України Володимир Зеленський вирушив у турне європейськими країнами для перемовини з лідерами. Будь ласка, що стало головним фокусом цих зустрічей і як це пов'язано саме зі скасуванням «Рамштайну»? Ну, як ці приказці, якщо Магомедні йде до гори, то гора йде до Магомеду. Да? Ну, правильно Зеленський зробив, поїхав тепер перевіряти ряди, запитувати, що там з постачанням озброєнь, чому затримки є і так далі. Ну, така ревізійна поїздка для того, щоб якщо Рамштайн немає, то розмовляти з першими особами, вимагати від них дотримання обіцянок, вимагати презентація їм плану перемоги, яка полягає в тому, що там те, що ми бачимо, і НАТО, і кордони 91-го року, і постачання зброї в першу чергу, ну і так далі. Тому правильний до цього був в Вашингтоні, правильно проїхались, взяти зобов'язання. Коли ти даєш особисті зобов'язання, потім якось важко від них відмовлятися. І готувати новий Рамштайн. Ну, ми не повинні робити драму з того, що відбулося в Рамштайні, тому що, ну, точніше, скасування, тому що є багато факторів, як об'єктивних, так і суб'єктивних, які воно не відбулося. Але в даному випадку ми повинні розуміти, що процес рівно йде, постачання зброї йде, і так далі, і так далі. Згідно з виданням «Політика», під час турне Зеленський зосередився на 5 ключових питаннях для лідерів. Це вступ України до НАТО, допомога в знищенні дронів та ракет, дозвіл на удари вглиб по Росії, відновлення обговорень щодо постачання «Таурісів», інвестицій в оборонно-промисловий комплекс України. От які з цих питань, на вашу думку, є більш реалістичними, а які залишаться на рівні дискусії? Це реалістично, хто сказав ні? Ну, давайте, ми повинні розуміти, що більших західних країн увесь час війни живе в режимі здивування і роздратування щодо України. Вони, в них є мовчазне запитання, коли ви нарешті здохнете, для того, щоб ми нормально могли спілкуватися з Росією. Нас це не влаштовує. І тому ми повинні вимагати, тому що ніхто нічого так просто не дасть. Сьогодні реалістично, точніше, сьогодні не реалістично, завтра реалістично, а вимагати, тиснути. Це ж вони говорили, що там, ну, наприклад, Байден говорив, Путін вбивця, ну і що нам з цього? А де дозволи бити по території Російської Федерації? Це що, Трамп тобі заважає? І так далі. Задавати незручні запитання, це у них же буде, це у них репутація буде страждати, а не України буде страждати репутація. Тому все вимагати, тиснути не по всіх напрямках і а далі це предмет торгу. Ми повинні нарешті зрозуміти, як побудований Захід. А то, знаєте, у нас досі українці інфантильно так вважають, що якщо тобі щось сказали на Заході сьогодні, це кінцева точка. Ні, це не кінцева точка, це тільки питання для торгу і так далі. Тому я не вважаю нічого там неможливого. Якщо не членство в НАТО, то запрошення в НАТО вони можуть зробити. Якщо не запрошення в НАТО, то давайте запрошення в НАТО, а потім давайте зброї більше. Це перемовна позиція, яка дозволяє торгуватися і тиснути на західні країни, які дуже багато красивих слів говорять, але щось дуже мало гарних і красивих справ. І Україна чітко і ясно буде притягати, показувати, що ви тут не виконали, а тут у вас лажа і так далі. І знову таки, страждає ж не українська репутація, а страждає репутація, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки, які не дотримуються своїх обіцянок. Так, репутація наша не страждає, але страждають, на жаль, українці, і на кону час занадто коштовний ресурс для нас зараз. Тож, чи є інформація, чи є вже зрозумілим якісь конкретні кроки, до яких Зеленський зміг підвести наших партнерів під час цього турне? Ну, звичайно, що гинуть наші люди, але от вже всі фахівці, там і Пен Ходжес, і всі інші, ну, говорять, що якби Україні дали можливість після Харківської операції достатню кількість зброї, то війна б закінчилась. Закінчилось. Чому? Тому що росіяни були не готові до цього. А 5 місяців не постачалася зброя. Це з якого переляку вони це робили? На жаль, ми повинні розуміти, що у нас повинен бути власний ВПК.
і робити те, що можливо на даний час. Інвестувати гроші, власне ВПК. Якщо немає грошей, то дати можливість експортувати зброю, щоб були оборотні кошти і була можливість інвестувати, не чекати, поки дадуть, не дадуть там нам якісь гроші. Ну, наші експортери можуть тільки в перший рік 20 мільярдів, десь 1 мільярд доларів привезти валюту в країну, запустити виробничі цикли, забезпечувати паралельно українську армію по прийнятних цінах, на експорт продавати за будь-яку ціну. 200 мільярдів гривень вони можуть заплатити про податки, і не треба податки збільшувати в нашій державі. І зброєю буде власного виробництва, і ракети будуть, і багато чого іншого буде. Тому чого ми тут чекаємо? Ми самі від себе повинні теж вимагати, і від уряду вимагати. А чому він не вбіса не чухається, не забезпечує секретність підприємств ВПК, які можна знайти розташування ледь не по плану перевірок податкової, так? Не забезпечує страхування військових ризиків. Прилетіла ракета, одразу ж компенсували підприємствам ВПК. Кредитування поки що немає. Зараз тільки пробувають в парламенті, щоб 2,5 мільярди гривень дали на кредитування ВПК. Тобто всі ці проблеми тут треба вирішувати. Тоді будуть вирішуватись там проблеми. На Заході, ви ж повинні розуміти, як побудована на Заході голова. Якщо ти сильний, сам собі допомагаєш, тобі допомагають. Якщо ти не в біса не напружуєшся, то тобі не допомагають. Допомагають, а постійно оцю компостують мозок різними відмовками і обіцянками. Ви слушні речі кажете, ми маємо дійсно вимагати від самих себе, від своєї країни, в першу чергу, всі ці речі. Але як пересічні українці можуть вплинути на ситуацію? Чи є у вас розуміння цього? Ну, я сказав, ми повинні розуміти, що національна ідея українців повинна бути власне ВПК. Ресурси у нас є, кадри є. Ну, місто Дніпро зрозуміло, на чому спеціалізуються, які кадри є і так далі. Туди інвестувати кошти. Я вам сказав, як знайти. Експортувати зброю зараз. Сформувати, щоб секретні підприємства ПК. От на чому ми повинні сконцентруватися. Тоді дадуть грошей, іноземці дадуть грошей. От як Данія нещодавно дала українській бронетехніці, вони 18 САУ зробили цих Богдан. Так? Розвивати це, залучати кошти, де тільки можливо. Давайте тоді повернемося до так званого плану перемоги Зеленського, який представив його партнерам. І зараз, я так розумію, під час цього турне про це йшла мова. Серед того, що є вже результатами, чи взагалі є якісь конкретні результати домовленості, які можна вважати досягненням якраз у цього плану перемоги? Дивіться, нас зараз цікавить зброя. От нас цікавить конкретно зброя. Дайте можливість бити в глибину Російської Федерації, тоді вони будуть знищені конкретно потенціалом. От на чому випадку. А далі вже по обстановці, тому що план полягає в тому, що Україна повинна отримати більше зброї, а не як нас хиляють наші партнери, давайте ви будете там десь шукати компроміси на своїй території. Ні, так не повинно бути. А чи не здалось вам, що у своїх останніх виступах Зеленський проголошує, що з партнерами обговорюється план, який стосується не військових дій, спрямованих на перемогу, а про посилення позиції України на переговорах? І чи це означає, що на даний момент акцент все ж таки зміщено від військової перемоги до дипломатичних якихось рішень? На ніякого протиріччя немає. Знаєте, коли розпочинаються перемовини, в цей час, наприклад, на території Росії знищуються два стратегічних склади, що, знаєте, перемовини якось веселіше йдуть. Ми повинні розуміти. Хто сказав, що це взаємовиключення? Коли Зеленський говорить, що військово-політичним шляхом можна звільнити вийти на кордон 91-го року, я погоджуюсь, тут я вам розказав, як. Зима мінус 10, прилітають ракети в газорозподільчі станції Москви, наприклад, да? Тут Москва нас цікавить, і трансформаторні підстанції Москви. Там хаос, починається, за давньою російською традицією починають грабувати Москву. Це гарне тло для проведення перемовин, як вони драпають з нашої території до кордонів 91-го року. Ми повинні розуміти, що, наприклад, Першу світову війну французи ж не відвоювали свою територію.
Німеччина була поставлена в таке становище, що вона була змушена тікати на свої кордони. Так і Україна може зробити таким чином. Для цього потрібна зброя. Потрібна зброя, щоб вони розуміли, що немає у них ніякого військового потенціалу. Україна ж розкрила велику таємницю військового. Це коли СБУшники разом з гурівцями довбанули оце по Тараповцю в Тверській області. Ви знаєте, що Україна там організувала фактично тактичний ядерний удар? Там вибухнуло дві Хіросіми, 30 кілотон. Хіросіма – одна бомба, це 15 кілотон була. Землетрус було 3 бали, які навіть у Москві, яка не є сейсмічною зоною. І розкрилася військова таємниця Росії, що вони будували свої об'єкти за розрахунку, що ніхто ніколи не посміє перевіряти, в якому вони стані знаходяться. А українці перевірили і виявили, що це туфта. І тому нам потрібна зброя. От нам потрібна далекобійна зброя для того, щоб знищувати їхній військовий потенціал. Плюс своя зброя. Для того, щоб не запитувати, що, де, як повинно бути. І тоді ми зовсім по-іншому будемо себе почувати на перемовинах. Тоді перемовини будуть полягати не в тому, де вони, що вони нам розповідають, так, що ми повинні робити, а ми будемо з ними узгоджувати на перемовинах графік виведення російських військ і як вони драпують з нашої території. Це зовсім інші перемовини. Ви цілком правильно кажете, що ми маємо зосередитися на своїх внутрішніх питаннях, вирішити питання з своїм виробництвом в першу чергу. Але, на жаль, поки що це питання не вирішено. І поки ми цілком покладаємося на допомогу наших партнерів, яка безумовно є. Безумовно, ми за це дякуємо. Однак розуміємо, що насправді їхні можливості, вони ж і обмежені їхньою внутрішньою політикою. Так? У Франції президент Макрон стикається з політичними викликами через можливість парламентських виборів. У Німеччині відбудуться вибори до Бундестагу. Так? В Великобританії свої соціальні труднощі. Це все теж є перешкодою, так, на шляху готовності країн допомагати нам. Ну, давайте так. На території США купає зброї. У них зброї на дві світових війни вистачить. Це головне Сполучені Штати Америки. А нашим західним партнерам чітко і ясно пояснити, шановні, поки Україна не буде членом ЄС та НАТО, якісь хулігани будуть постійно довбати ваші активи на території Росії. Щоб не було дурних думок, що на кістках українців вони зможуть собі побудувати собі майбутнє. Так? Що вони повернуться до торгівлі з Росією і так далі. А як тільки Україна стане членом НАТО і ЄС, звичайно, що Україна зможе знайти цих хуліганів, які довбають ваші активи на території Росії. У вас вже ж купа активів є і так далі. Щоб не було ніяких ілюзій. І тоді, знаєте, ми не будемо, знаєте, там сидіти, переживати там про Макрона, про іншого. Йому бізнес буде телефонувати і говорити: Макрон, шевели ластами, так, і давай швидше допомагай Україні. Бо там щось літає, ми не можемо нічого зробити. Так треба з цими європейцями в тому числі розмовляти. Тому що вони вирішили теж нам, знаєте, кривлянням займатися стосовно українців, розповідаючи, що вони то не можуть, то у них болить і так далі. Нас це не цікавити повинно. Якщо вони говорять за гроші, ми теж повинні мовою грошей говорити. Тоді все по-іншому буде. Тоді нам байдуже буде, хто там як вибирається. Тому що бізнес буде будь-яку партію просто штовхати і запитувати, що чому так мало допомагають Україні. Отак світ побудований, а не з цими гаслами і цей туфтою, яку нам намагається розказати. Можна було б назвати це турне Зеленського «Чотири країни за 36 годин», так, перефразуючи відому назву відомого твору. Але серед цих країн не було Польщі та Чехії. Хоча ці країни мають і потужну військову промисловість, і допомагають Україні. Як ви вважаєте, чому? Чи є причина для цього вибору, чому їх не включили в це турне? Адже це дійсно країни, які можуть вплинути на допомогу Україні в майбутньому. Ну, з чехами там і так достатня активність є, я знаю. Там, я тут не сильно погоджу, що зовсім нічого не робиться. Робиться недостатньо. Там іде активна співпраця по лінії військово-промислового комплексу. Ну, з поляками ми не знаємо, що там в дійсності відбувається. Тому що, ну, зустрічався нещодавно, по-моєму, Дуда був чи Сікорський приїжджав. Ну, як я розумію з географії, там в основному G7 були. Тобто це головні донори, які дають гроші. Ну, там, а далі ми не можемо знати, що там дійсно. Ви повинні розуміти, що ключовими, якщо говорити про виробництво зброї,
ключовими країнами є, ну, фактично 3-4 країни. Це США, Британія, Франція, ну, Швеція, яка є виробником зброї. Це головні країни, які повинні дати, ну, і Німеччина, там у них там Тауруси є, там невідомо, там в якому вони стані, до речі. І так далі. Тому ми повинні на це от орієнтуватися. Ну, з цими країнами перемовини були. Але в порядку денному був Ватикан. І це була друга зустріч Зеленського з папою Римським. Тут мова, певно, що не про зброю йшла. О, ну там Ватикан, там інша справа. Там і зв'язки великі, вплив великий, як католицької, таке це ж теократична держава з католицькими зв'язками. І, мабуть, якісь там речі, які не можуть світські влади сказати, можуть донести бути через Ватикан в тому числі. І правильно Зеленський приніс йому, он там з Бучі, те, що розповідь, що там витворяли росіяни, щоб він не розповідав, папа Римський, що він не знає, що там було і так далі. Ну, є вплив росіян на Ватикан, очевидно, достатньо великий. Ну, треба зі всіма спілкуватися, доводити свою думку. Як ви вважаєте, ми ж можемо говорити, що зустрічі у форматі Рамштайн були перенесені, а не скасовані? Перенесені, звичайно, да. І як, на вашу думку, тоді Україна може ще якось використати цей додатковий час для посилення своїх позицій перед наступною зустрічю? Ну, тільки, ну, продовжувати. Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що, скоріше за все, до виборів Сполучених Штатів Америки нічого відбуватися не буде. Нагадувати постійно про удари по території Російської Федерації, по всіх лініях. Демонструвати їх злочини постійно всім, щоб всі бачили, що війна йде. Нагадувати, що війна вже давно стає світовою, коли там розмова про те, що вже Північна Корея може свої війська надіслати. Та багато чого іншого. Це підолювати. Ну і знову таки, тільки власна зброя, інвестувати туди ресурс. Дякую. Це було останнє питання у мене на сьогодні. Я, як завжди, дуже вдячна вам за ваші думки, за вашу аналітику, яку ви надаєте нашому каналу. Політехнолог Тарас Завгородній був з нами на прямому зв'язку. Отже, Зеленський використав турне для налагодження діалогу з ключовими європейськими лідерами. Але, на жаль, залишається багато викликів через внутрішньополітичні кризи в цих країнах, через невирішені питання в нашій країні. Незважаючи на досягнення певних домовленостей, майбутні дії значною мірою залежать від подальших дипломатичних зусиль, а також міжнародних подій, зокрема виборів у США. І найближчі місяці можуть стати вирішальними для зміцнення підтримки України. Спостерігаємо. До наступної зустрічі.